Алло. Добрий день. Доброго дня. Вас турбують з Луцька, Волинь. Таке питання. В одному супермаркеті побачили ваші наліпки. 1 гривня на допомогу дітям постраждалим від конфлікту в Україні. І це на товарах російського виробництва. Як ви це прокоментуєте? А з ким я розмовляю? Це Оксана Петрук, журналіст громадського телебачення. Пані Оксано, наліпки є компанії Unilever, і надійсніть нам, будь ласка, ваше запитання, і ми в письмовому вигляді на них вам відповімо або дамо інтерв'ю. Вам зручно зараз записати мої контакти або електронну адресу? Так, так. Тоді я чекатиму на ваші запитання, і ми вам відповімо. Добре, це в довільній формі, так? Так, абсолютно в довільній. Дякую. Дякую вам дуже, всього найкращого. До побачення. Громадська Волинь просить прокоментувати наявність наліпок ЮНІСЕФ на товарах російського виробництва, що інформують про спрямування 1 гривні від продажу товару на підтримку дітей, постраждалих від конфлікту в Україні. Такий факт зафіксований в супермаркеті «Колібріс» по проспекті Грушевського у місті Луцьк. Відповідь від ЮНІСЕФ не заставила себе довго чекати. Юлія Юрова написала нам: «Шановні колеги, у відповідь на ваш запит щодо наявності наліпок ЮНІСЕФ на продукції Unilever ми повідомляємо про наступне. Unilever реалізує маркетингові кампанії по всьому світу, щоб підтримати програми дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ для дітей, в тому числі в Україні. Кампанія, яка триває в Україні до початку січня, робить внесок у гуманітарну допомогу ЮНІСЕФ, яку ми надаємо тисячам дітей та родин, що постраждали. Залучені кошти в рамках цієї кампанії ЮНІСЕФ спрямує на підтримку 15 тисяч дітей та їхніх родин для надання психологічної допомоги, а також забезпечення гігієнічними наборами і навчальними комплектами, які повністю закуповуються в Україні. ЮНІСЕФ не підтримує жодну продукцію або бренд, тому залишає рішення придбати будь-який продукт кампанії на розсуд кожного споживача. З повагою, Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ.